Найбільший пункт пропуску на українсько-польському кордоні Ягодин-Дорогуськ знову заблокований. Польські перевізники відновили акцію протесту перед Волинським переходом. Тепер пропускають лише по 4 вантажівки на годину, а це критично мало, кажуть водії. По той бік кордону тільки на Волині застрягли понад 2000 ваговозів. На кордоні побувала наша кореспондентка Сніжана Сидорук і розкаже далі докладніше. Я відвіз вантаж, завантажився і вертаюся назад. Для Олександра з Рівненщини це перший рейс в Європу під час блокади. На нього він чекав місяць. Став я 70 кілометрів до кордону було в чергу. Проходив я її 5 суток. І їжа позакінчувалася, і вода, і все. І умов ніяких не помитися, і ні. Ну, самі розумієте. Олександр – один з тих, кому пощастило повернутися в Україну ще через розблокований пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. За кілька годин під'їзд до цього найбільшого переходу в Європу знову перекриють польські страйкарі. Приїхали, стали, все, стоїмо. Ігор везе вантаж в Нідерланди, але застряг перед Ягодином усе через нову акцію протесту. Каже, приїхав сюди згідно з електронною чергою та кордон зачинився майже перед самісіньким носом. Я вже стою 7 годин. Без єдиного руху. Ми мусимо закривати контракти, у нас договори. То катастрофа просто, масакра. Я не знаю, як це буде відбуватися. Ну, певно, що з нами просто не буде ніхто контракти продлювати на наступний рік. А то є постійні доходи в Україну. Найбільший пункт пропуску на українсько-польському кордоні Ягодин-Дорогуськ пропрацював у звичному режимі лише тиждень, як знову опинився у блокаді. За цей час через нього в обидва боки встигли проїхати понад 7,5 тисяч вантажівок. І це рекорд, кажуть митники, адже така інтенсивність руху тут була хіба що ще в мирні докоронавірусні часи. Ми намагалися самі пункти пропуску вщент набити вантажівками, щоб вони ще не були оформлені, але вже були на українській стороні. Так само розуміємо, що будуть проблеми у тих, хто в нас вже оформився на експорт, але ще не доїхав до поляків. Вони, виходить, що вони попадуть в капкан, бо вони товар вже назад не вивезуть, якщо вони вже оформлені, а там їх не пропустять. Та загата стоїть приблизно десь за кілометр від пункту пропуску. Тепер через цей перехід поляки пропускатимуть лише по 4 машини на годину. В тому числі небезпечні вантажі, гуманітарну допомогу і товари, які швидко псуються. І це критично мало, кажуть митники, бо по той бік кордону застрягли понад 2 тисячі ваговозів. Вервечка з них розтягнулася на понад 70 кілометрів, розповів Віталій. Йому пощастило в'їхати в Україну, бо везе так званий скоропорт. 71 кілометр було. Це катастрофа. Це Польщу як пройти, це можна здуріти. Там стільки машин стоїть, і люди оце там мучуються, все. І це страшне просто. Спішили, так, там правдами, неправдами, прорвалися. Українські перевізники до останнього сподівалися, що страйкарі не відновлять блокування кордону. Адже напередодні у Варшаві перемовини асоціації перевізників тривали понад 8 годин. Досягли певних домовленостей, які мали посприяти роботі усіх пунктів перетину і на Львівщині. Та слово поляки не дотримали. Ба більше, вийшли фермери і висунули ще нові вимоги. Вони хочуть, щоб ми на певний період не завозили цукру, щоб також кукурудзяну галузь, щоб їм відшкодування було. І знову ж таки, щоб уряд Польщі відновив відшкодування, яке раніше було в них при минулих урядах. Причому тут блокування кордону, це невідомо. Хай би ставали би перед урядом і там би страйкували би і свої вимоги висували. Вони скористалися тим, що є дозвіл знову ж таки через рішення суду польських перевізників, і вони до них долучилися. Акцію протесту перед Ягодином цього разу поляки запланували аж до 8 березня наступного року. Та стільки, кажуть українські водії, їм не протриматися. Тож закликають якнайшвидше розблокувати кордони. Наше бажання просто працювати і допомагати нашій економіці не здохнути реально. Тому що ситуація взагалі просто падає. З-під польського кордону Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».